Ляшка, зараз почуємо і потім повернемося до розмови. Але 1,5 тисячі правок. Ну для чого 3 тижні тратить, як перед цим, на ту судову реформу, якщо ті правки не підтримуються? Не підтримуються, вийди, скажи свою позицію, але 3 тижні тратити часу і коштів людей – це неправильно. Чи задоволений я рішенням по пенсійній реформі? Немає ідеальних рішень, не ідеальне вчорашнє рішення. Але ключове, чого ми добили, щоб 10,5 мільйонів людей, бо в урядовому проєкті реформи 9 мільйонів людей, пенсіонерів, отримали підвищення пенсії. Завдяки нашим поправкам, вчора міністр соцполітики мені підтвердив, 10,5 мільйонів пенсіонерів з 12 отримують підвищення пенсії. Цим я дуже задоволений. І завдяки нашій позиції, нашим вимогам, відновлено права жінок, які вийшли на пенсію, в страховий стаж, період навчання, 949 гривень, умовно кажучи, проблема, коли 1,5 мільйона людей 949 гривень отримали. Тепер ніхто, я наголошую, ні соціальні допомоги, ні пенсії не будуть нижче прожиткового мінімуму. Це те, чого ми добились ключового. Виконання статті 46 Конституції, яка говорить, соціальні допомоги, виплати, пенсії не можуть бути нижче прожиткового мінімуму. А вони в нас були нижче значно. Оцього ми добилися. Завдяки цьому 10,5 мільйонів людей отримають підвищення, і десь, за моїми підрахунками, 5-6 мільйонів отримають дуже суттєві підвищення. Наприклад, шахтарі, металурги, люди, які працювали на важких виробництвах, перерахунок пенсії буде плюс 1,000, 2, 3 тисячі гривень до пенсії. Люди з великим стажем роботи, що для нас було ключове? Усунення несправедливості, урівняловки. Коли хтось працював, хтось не працював, однаково отримує пенсію. Ми цього добились. Тепер з пенсійного фонду пенсія буде виплачуватися людині, яка платила туди пенсійні внески. А не так, як було до цього. Ми з вами платимо, хтось не платить, потім ми виходимо на пенсію, у нас половину внесків забирають, щоб заплатити комусь пенсію. Чому за рахунок наших внесків повинні комусь платити пенсію? Хай він заробить собі на пенсію і сам платить внески. І ключове, безумовно, це підвищення зарплат, це наступна наша боротьба. Нам треба піднімати зарплати, чим більша легальна зарплата, тим більша пенсія. Мені кажуть, от Тимошенко не голосувала, вона наче в опозиції. Ви голосували, ви в опозиції. Опоблок не голосував. Вони в опозиції. Яка між вами різниця? Я вам скажу, яка різниця. Тимошенко, яка не голосувала за підвищення мінімальної зарплати для 4 мільйонів людей. Тимошенко, яка не голосувала за підвищення пенсій для 10,5 мільйонів пенсіонерів. Зате вона голосувала за одне. Прокурорські зарплати плюс 1 мільярд гривень, щоб прокурори по 80 тисяч получали. Так от, коли Тимошенко бореться за прокурорів, я борюся за робітників, за селян, за пенсіонерів. Бо вона бореться за владу, а я борюся за людей. Хто має сумніви, що в нас влада погана? Нема жодних сумнівів. Але ми нова опозиція, ми вигризаємо із влади те, що треба людям. Ми шукаємо компроміси, ми шукаємо можливості, щоб захистити права людей. Тому що людям до лампочки розмови. 26 років усі борються за владу. А пенсіонерам не дати, не проголосувати, не дати 500 гривень – це злочин. Тому що коли 1,5 мільйона людей отримали 949 гривень пенсію, сьогодні завдяки мені менше 1450 гривень ніхто не буде получати. Плюс 500 гривень до пенсії. Як я можу за це не проголосувати? Буде в мене завтра можливість ще дати 500 гривень, я ще раз проголосую. І буду робити все, щоб люди мали достойні зарплати, достойні пенсії і робочі місця. Оце моє завдання як опозиції, щоб українці мали роботу і зарплату. Я це роблю, будучи в опозиції. Я це робитиму, коли буду президентом і коли наша партія буде при владі. А інакше для чого йти в політику? Щоб дурити людям голову? Щоб нічого не робити? Щоб вирішувати тільки власні проблеми, а народу лапшу перед виборами вішати? Ні. Я замість лапши народу хочу дати гроші, роботу, зарплату і впевненість в завтрашньому дні. А яка ваша позиція щодо скасування можливості достроково вийти на пенсію медикам, освітянам і так далі, тобто так званим пільговикам? Перш за все має бути справедливість. Тобто, коли людина працює, вона повинна отримати достойну пенсію. Той, хто працює, той має отримати достойну пенсію. Хто не працює, хай отримує соціальну допомогу. Більше того, багато людей, які працюють, але не можуть отримати пенсію, тому що немає легального оформлення. Ми добиваємо, щоб це легальне оформлення було. І ми добилися, щоб для прокурорів, для суддів, для чиновників не було окремих законів. Хай вони виходять на пенсію так само, як вчителі, лікарі, як бюджетник, як шахтар чи металург.
До речі, ми не дали підняти ЄСВ для металургів, для шахтарів, і ми не дали підняти їм пенсійний вік. Щодо підвищення страхового стажу, я ж сказав, немає ідеальних рішень. І це не ідеальне рішення. Там, очевидно, я переконаний, є проблемні питання. Будемо усувати проблемні питання. Сьогодні головне – вирвати і дати людям гроші. Завтра поправимо там, де не ідеальні рішення. Життя не ідеальне. Послухайте, не тіште себе надією, ілюзією, що світ вам щось должен. Ніхто нікому нічого не должен. Через те, що ми отак сиділи і годуємо обіцянками. То дітям війни, то чорнобильцям, то афганцям. І кожен шукає свою категорію, кому сподобатися. І в підсумку розвалили країну. Треба розуміти одне. Хочемо нормально жити, треба пахати. І моє завдання – дати людям можливості заробити, щоб вони мали роботу і можливість заробляти. А коли ми створюємо суспільство іждивенців, що кожен виграє вибори на тому, що я вам дам доплату 3 копійки подачки, того ми й залишились на узбіччі історії. Того сьогодні в Китаї вже квантові супутники випускають, а ми не можемо дорогу між Одесою і Миколаєвом відремонтувати, чи між Вінницею і Кіровоградом Кропивницьким. Тому що застряли в болоті брехні, популізму, обіцянок пустих і нічого не ділення. І створюємо суспільство людей, яким ми дуримо. Ви сидіть, ви нічого не робіть, я прийду до влади, я за вас все зроблю. Брехня. Якщо самі не пахатимемо, якщо кожен не пахатиме, ніхто нічого не зробить. Світ жорсткий, ніхто нікому нічого не должен. Якщо ждати, що хтось тобі щось зробить, пенсія завтра буде, а потім на кладбище винесуть. Поки дождешся, поки тобі хто що зробить. Я з дідома, з інтерната, пахаю все життя сам і добиваюсь. Я хочу, щоб всі інші так само добились. Моє завдання – дати їм умови, створити можливості, щоб людина могла себе реалізувати, незалежно від того, папа, мама, хто в нього, які в нього статки і так далі. Щоб суспільство можливостей було. Але без роботи, як кажуть, без труда не витягнеш і рибку із пруда. А в нас хочуть сидіти, нічого не робити. Ребята, досиділись, країну розвалили. Країну розвалили. Закон про реінтеграцію нарешті мають внести в Раду. Чи ви вже знаєте про нього щось напевне, тому що дуже багато було чуток навколо документу? Вчора в мене була з президентом Порошенком зустріч, де ми обговорили питання закон про інтеграцію Донбасу. Ключове завдання закону одне – повернення Донбасу, відновлення миру на Донбасі, відновлення територіальної цілісності. Деталі прочитаємо закон, будемо обговорювати, але мета одна. Ми маємо відновити мир, суверенітет над Донбасом, український закон і повернути людей додому, щоб вони не боялися, що завтра їх будуть обстрілювати. Інструменти відновлення контролю над кордоном. Миротворці не повинні стояти на лінії зіткнення, вони повинні стояти на кордоні між Росією і Україною для того, щоб припинити постачання зброї, обладнання і так далі. Як тільки відновимо контроль над кордоном міждержавним, війна закінчиться через 3 місяці. Не буде ресурсів для підживлення війни. Які ще ключові зауваження фракції, можливо, до проекту закону? Коли прочитаємо, тоді скажемо. Ми його ще не читали. Це при радянській владі, пам'ятаєте, ми Булгакова не читали, не осуждаємо. Так от ми привикли читати те, що ми обговорюємо. Які корупційні домовленості? А вони вам на ліцо. Вся країна бачить. Злодії, Бойко, Льовочкін сидять у парламенті, ховаються за депутатськими мандатами. От вам результат цих корупційних домовленостей. Ми не підтримували цю судову реформу з однієї причини, тому що там посилення повноважень прокурорів. Коли прокурор під приводом захисту інтересів держави буде виконувати фактично замовні функції. Ми проти цього. Тому ми цього не підтримували. Але все ж таки не саджати опозиціонерів. Правильно я розумію? Да, 3 роки, слухайте, вони накинулися там, розказують про правки Лозової, які посилюють фактично право на захист. І кажуть, що Лозовий там, завдяки поправці Лозового, там уникнуть відповідальності ті, хто за Майдан винуваті. 4 роки вони не відповідають. Ті, хто за Майдан винуваті, он в парламенті сидять і прикриваються мандатами.
А нам брешуть, що вони когось там хочуть притягнути до відповідальності. Вони крадуть разом з ними, вони заробляють разом з ними. Фірташ, Льовочкін, Бойко, газорозподільчі мережі. Мільярди кожен місяць за рахунок українців заробляють. Чого їм дають можливість красти? Тому що вони діляться з владою. Чому державні газорозподільчі мережі досі ними керують Фірташ і Льовочкін, а не держава, щоб доходи від їх експлуатації йшли до державного бюджету? Тому що вони крадуть, тому що вони діляться з владою. А народу лапшу на вуха вішають, що когось хочуть притягнути. Якби хотіли притягнути, прийдіть до парламенту і половину притягніть. Прийдіть в адміністрацію, половину притягніть до відповідальності. Але ж не роблять, брешуть. Влада бреше народу. І все. І причому змовились з регіоналами. Дякуємо.